Сполучені Штати заклали рекордний бюджет на придбання стрілецького озброєння нового покоління, розробленого за програмою Next Generation Squad Weapons. Зде мова про нові гвинтівки М7 та кулемети М250. Про це повідомляє видання America Ignition. Затверджений 11 березня 2024 року бюджетний план армії США на 2025 рік передбачає значно збільшене фінансування на закупівлі нових зразків піхотного озброєння. План закупівель зросте з попередніх 133 мільйонів до 367 мільйонів доларів у 2025 фінансовому році. В межах цього бюджету у компанії Six Sauer мають бути замовлені 39 836 одиниць стрілецького озброєння різних типів, а також супутнього обладнання. Зокрема, проєкт передбачає закупівлю 1772 кулеметів М250, 23,1 мільйони доларів та 18019 автоматичних гвинтівок М7, 91,4 мільйони доларів. Крім того, на суму у 252,7 мільйони доларів має бути придбано 20 тисяч прицілів М157, що оснащені системою керування вогнем. Next Generation Squad Weapons – це програма армії Сполучених Штатів, створена у 2017 році для заміни 5,56-міліметрового автоматичного карабіна М4, ручного кулемета М249 та 7,62-міліметрового кулемета М240. Переможців було офіційно оголошено на початку 2022 року. Компанія Six Sauer вироблятиме М7, MCXP та М250, SIG, LMG, 6,8. Vortex Aptics вироблятиме систему керування вогнем М157, а Winchester – 6,8-міліметрові патрони розробки Six Sauer. Перейшовши на нові зразки гвинтівок та кулеметів, армія США вперше за понад 65 років почне переозброєння на боєприпаси нового калібру, замінивши патрони 5,56, 45 та 7,62, 51 на патрони 6,8, 51, що також відомі як 277 Sig Fury. Метою проєкту було оновлення та вдосконалення поточних систем озброєння армії США. Оновлення мають на меті забезпечити поліпшену дальність і точність вогню піхотних підрозділів, а також забезпечити кращу пробивну здатність. Рішення про взяття на озброєння М7 і М250 ухвалили на основі дослідження 2017 року, яке показало, що патрони калібру 5,56 мм, які раніше використовувалися, були менш ефективними проти нещодавно розроблених бронежилетів армії Росії та Китаю. Штатно нові гвинтівки та кулемети, окрім глушників, комплектуватимуться прицільними комплексами М157. Вони оснащені оптикою зі змінним наближенням, вбудованим далекоміром, балістичним калькулятором, датчиками атмосферних показників, а також лазерним цілевказівником. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.